Служби українського президента. Про це заявив в етері 4-го доктор політичних наук Валерій Бебек. За його словами, рівень Зеленського не зіставний з рівнем очільника Кремля. Давайте послухаємо. То я дуже скептично ставлю до слова «тиснув», тому що за психологічним типом характера пан Зеленський не той, що може тиснути, тим більше на Путіна. От у якого більше досвід робота в спецслужбах і очолювання авторитарної країни. Нагадаю, як повідомляють в офісі глави держави, до Москви Київ вже передав список із незаконно утримуваними в окупованому Криму українцями. Це насамперед кримські татари. Також, за словами Єрмака, українська влада розраховує провести черговий обмін полоненими з підконтрольними кремлеві терористами з ОРДЛО. Звільнити планують близько 100 утримуваних осіб з кожного боку. Точної дати очільник Офісу президента не назвав. Утім, висловив сподівання, що це буде вже зовсім скоро, за кілька тижнів. Раніше в інтерв'ю інформагенції Reuters Андрій Єрмак заявив, що президент України тиснув на очільника Кремля Путіна під час останньої телефонної розмови. Нагадаю, останній обмін полоненими з російськими посіпаками на Донбасі відбувся 16 квітня. Тоді з окупованих територій повернулося 20 українців. З нами на зв'язку військовий журналіст Владислав Селезнюв. Пане Владиславе, доброго дня, вітаємо вас в етері 4-го. Доброго дня і вам, друзі. Ну, давайте почнемо, можливо, дещо трохи не з військового питання, але питання з області, ну, певно, психології чи дипломатії. Можливо, у вас буде думка стосовно цього. Ми от почули вислів одного з експертів, який от був в нашому етері, який прокоментував фразу голови Офісу президента Єрмака про те, що Зеленський тиснув на Путіна, тим, що, ну, він слабо це уявляє, як Зеленський може тиснути на Путіна, на колишнього штатного співробітника КДБ, ну, із величезним досвідом. На вашу думку, наскільки от такий психологічний портрет президентів дозволяє президенту Зеленському тиснути на Путіна? Які у вас є думки стосовно цієї заяви? Ну, мені здається, що впливати чи тиснути на президента Російської Федерації Володимира Путіна справа малоперспективна. Путін досвідчений політик і достатньо довгий час перебуває при владі. Причому влада Путіна на території Російської Федерації є абсолютною. Тож в той чи інший спосіб намагатись тиснути на Володимира Путіна, це, знову ж таки, я повторюсь, справа малоперспективна. Але те, що Володимир Зеленський намагається в будь-який спосіб спонукати свого російського візаві для діалогу, в тому числі діалогу спрямовано на обмін полоненими, це, безумовно, цю справу треба вітати, адже всі українські громадяни, які перебувають наразі у полоні у проросійських посіпак на території тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської області, а так само в Криму, звичайно, вони мають бути звільненими. Чи буде цей процес найближчим часом реалізований, важко сказати, адже враховуючи непоступливу позицію російської влади з цього питання, ми пам'ятаємо, що процес обміну полоненими відбувається дуже складно. І цей важель тиску на українську владу з боку Російської Федерації наш супротивник використовував постійно. Так, абсолютно згоден з вами. Єдине, що варто додати, що обмін полоненими з взаємноутримуваними особами є, по суті, чи не єдиним пунктом домовленості, які хоч якось виконуються. Ну, от, окрім, звичайно, розведення, яке також частково відбулося. На вашу думку, чи є підстави вважати і сподіватися, що через те, що окупанти дотримуються так от, звичайно, з певними ремарками, але все ж таки дотримуються режиму тиші, звичайно, там йдуть якісь провокаційні постріли, запуски дронів, але наші військові кажуть, що ведеться вогонь не прицільно, а так просто в бік чи над позиціями українських військових. Чи от сигнал того, що вони поки що притримуються режиму тиші, так, глобально. Чи дає це сподівання на те, що і обмін вдасться провести? Чи це вже питання більш високого рівня і там все залежатиме від волі Кремля?
Друзі, ну ми маємо з вами розуміти, що зовсім не причиною того, що на фронті спостерігається останнім часом певне затишшя, є попередні переговори і домовленості України з Російською Федерацією з питань припинення вогню. Зрозуміло, що Володимир Путін та його команда в першу чергу розраховували на те, що в такий спосіб вони спонукатимуть представників Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки до зняття або мінімізації санкцій. Цей процес має відбутися восени цього року. Саме тому і відбувається певне затишшя на фронті. А щодо обміну військовополоненими і утриманими особами, то знову ж таки я нагадаю, що наявність такого контингенту громадян України в лапах кремлівських посіпак – це один з суттєвих і таких дієвих важелів на українську владу задля того, щоб Володимир Путін мав можливість реалізовувати свою політику стосовно України. А політика Володимира Путіна абсолютно очевидна. Йому замало окремих територій, які знаходяться під дієвим контролем чи під окупацією Російської Федерації. Мова йдеться про окупований Крим та окуповані території окремих районів Донецької та Луганської областей. Володимир Путін вважає, що він має контролювати всю Україну, тобто всю політичну ситуацію в Україні. Ну, також Володимир Путін неодноразово, ну або його представники частіше, наголошують на тому, що вони розділяють людей, які утримуються в Донецьку і Луганську, і людей, які знаходяться в російських слідчих ізоляторах на окупованій території Криму. Як вам здається, наскільки реалістично нам поставити категорично питання звільнення кримських татар і українців, які утримуються в Криму, на один порядок денний, на один рядок разом з утримуваними на окупованих територіях Донбасу? І якщо вдасться, наскільки це суттєвим буде успіхом? Ну, бо ми достатньо бачили серйозний спротив по кримському питанню з боку Росії. Звичайно, адже Володимир Путін виносить за лапки питання Криму. Тобто, якщо питання переговорного процесу щодо ситуації на території окупованих районів Донецької та Луганської областей, це питання дискусійне, і кремлівська влада готова вести певний діалог, але знову ж таки з позиції того, що на сході нашої країни відбувається внутрішньоукраїнський конфлікт і жодного російського солдата на території Донецької та Луганської та немає, то питання Криму взагалі Володимиром Путіним виноситься за лапки. І питання Криму, на думку кремлівського володаря, взагалі закрите. Тож, і відповідно відбувається певна диференціація. Якщо що стосується людей, які перебувають у полоні на території Донецька та Луганська, мова ще може йти, а що стосується громадян України, які знаходяться у полоні у застінках на території Криму, це питання, на думку Володимира Путіна, це внутрішньоросійське питання. Пане Владиславе, хочемо ще запитати ваших думок стосовно візиту президента на Донбас. Знаємо, що глава держави наразі знаходиться на передовій. Там напередодні він був у Бахмуті. Сьогодні, нині він у Мар'їнці. Зазначив про те, що найближчим часом хоче принаймні два рази відвідати території, наближені до лінії розмежування, поспілкуватися з військовими. Він от сьогодні повідомляв, що ночував десь у будинку разом із хлопцями, які на передовій захищають нашу країну. Як ви сприймаєте, як військовий журналіст, як людина, по суті, яка працювала в структурах, але й людина, яка спостерігає нині це все та трохи над ситуацією. Такі візити глави держави, вони необхідні, потрібні для того, аби показати те, що він тримає війну в центрі уваги і проблеми військових йому близькі? Чи це можна трактувати, як можливо вже через наближення виборів використовує президент цю тему для того, аби собі отримати якісь політичні дивіденди? Я розумію, питання політичне, але от хотілося б просто вашу думку знати з такого приводу. Ну, як на мене, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, дві ключові питання, які він має вирішувати, перебуваючи на цій посаді за час своєї каденції, це питання безпекове, тобто пов'язане з підтриманням оборонних спроможності нашої країни, і питання пов'язане з зовнішньополітичною діяльністю нашої країни. Тобто, фактично, перебуваючи в бойових порядках війська сил, які виконують завдання в рамках операції Об'єднаних сил, президент
президент України виконує свої безпосередні президентські обов'язки. І це дуже чіткий сигнал для української армії, для українських силовиків, що Верховний Головнокомандувач не байдуже щодо проблем української армії, щодо виконання ними Збройними силами України і завдань щодо збереження територіальної цілісності та недоторканності наших кордонів. Тож це дуже потужний сигнал. Щодо рейтингів Володимира Зеленського, то ми маємо розуміти, що рівень народної підтримки президента залишається достатньо високим, і робити ставки на те, що в такий спосіб Володимир Зеленський намагається придбати додаткові бали серед своїх прихильників, я би не став. Президент України виконує свої обов'язки як головнокомандувач Збройних сил України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України. Почули вас, дуже дякуємо, пане Владиславе, за включення. Спасибі, що долучилися, прокоментували, висловили свою думку. Владислав Селезньов, військовий журналіст, долучався до нашого обговорення. Ну, от почули ми його оцінки. І маємо зараз важливу інформацію. Не дочекалися ми брифінгу Степанова, але вже на сайті Центру громадського здоров'я є нові оновлені райони по кольорах. Бачимо деякі зміни. Наприклад, Харків потрапив у червону зону. Крім того, Костопільський район Рівненської області нині в червоній зоні залишається. В червоній зоні також і Кіцманський район Чернівецької області. Крім того, пройдемося по тих областях, які раніше в нас бунтували. Зокрема, бачимо, Тернопіль, що Волинь. Львів залишається оранжевим, Волинь перейшов в зелену зону, а і Тернопіль також нині зелений. Івано-Франківський, як був поділ між... Луцьк зелений, так? Так, здається, так. Наскільки я бачу. Івано-Франківська... Район оранжевий, а саме місто в зеленій зоні. Івано-Франківська, бачимо також нині оранжевий, проте деякі райони зелені, але більшість жовта. І, зокрема, хочу показати, що Київ, попри теж збільшення своїх показників захворювання, нині поки що залишається в зеленій зоні. Житомирська, частина Житомирської області теж потрапила в жовту зону. Ну, дуже цікаво. Будемо, звичайно, аналізувати. От і по Києву, скажімо так, столиця завжди показує показники невтішні, високі. Але чомусь от тримається на достатньо такій ліберальній зоні карантину. І що буде з Харковом? Буде цікаво. Чекаємо реакції від харківської мерії, мера Харкова. Чи будуть вони протестувати, як робили так, раніше? Так, Геннадій Кернес відома людина своєю одіозністю, своїм неоднозначним характером. І чи будуть вони підкорятися, да, розпорядженню Кабінету міністрів? Знаємо, напередодні вибори ще одна складова, аби якось використати протистояння з центром. Тож очікуємо рішення і заяви Харківської міської ради і Харківського міського голови. Ну, рухаємося далі. Поговоримо про кримінальні справи, за якими ми стежимо останнім часом. І, власне, які є новини по них. Отже, пом'якшили запобіжного заходу. Шевченківський районний суд Києва змінив активісту Сергію Стерненко цілодобовий домашній арешт на нічний домашній арешт і подовжив його на 45 діб до 21 вересня. Хоча сторона обвинувачення вимагала 60 діб. Таке рішення служителі Феміди ухвалили напередодні ввечері. Нагадаю, Стерненка підозрюють в умисному вбивстві, яке трапилося 2018 року під час третього нападу на активіста, коли загинув один із нападників. Також вчора стало відомо, що Київський апеляційний суд скасував арешт колекції із 43 картин п'ятого президента та лідера Євросолідарності Петра Порошенка. У травні твори мистецтва арештувало Держбюро розслідувань у справі щодо незаконного провезення картин відомих художників через кордон. З нами на зв'язку є політичний експерт Олег Голубенко. З ним обговоримо ці дві кримінальні справи. Пане Олеже, доброго дня. Вітаємо вас в етері четвертого. Доброго дня. Ну, давайте почнемо по Стерненку. Там, певно, менше політичної складової, хоча є й вона, говорять фахівці. А як ви сприймаєте те, що пом'якшили запобіжний захід для нього? А слідство таким чином хоче, можливо, показати, що вони от не такі, по суті, керовані, бо от як звинувачують їх люди, які підтримують Стерненка і кажуть, що, мовляв, от слідство повністю працює проти активіста.
на догоду слідчим, підтримує їхні клопотання завжди суд. Чи це нормально, в принципі, так змінювати запобіжний захід в його випадку? Бо, нагадаю, його звинувачують в тяжкому злочині, і там, в принципі, домашній арешт – це вже була достатньо м'яка міра запобіжного заходу. Інших багатьох підозрюваних по таким статтям їх арештовують і саджають в СІЗО, а тепер ще й пом'якшили. Як ви сприймаєте ці зміни, які ваші враження від ходу цієї кримінальної справи? Ну, давайте так розуміти, що я думаю, що тут є певна така політична складова. Все ж таки влада розуміє, що подекуди абсурдність обвинувачень Стерненка, вона очевидна для багатьох взагалі в суспільстві. Це перший момент. Другий момент, все ж таки давайте говорити про не до кінця професійність взагалі правоохоронної системи. От, і це відмічається взагалі на всіх рівнях. І ми ж говоримо і бачимо, що мало кого насправді притягає до відповідальності. Ми здебільшого говоримо про якісь запобіжні заходи, про якісь отакі обшуки, про певний такий тиск, але мало говоримо про реальність покарання конкретних осіб за злочин. Тобто ми говоримо про те, що все ж таки правоохоронна система доволі квола і слабка на сьогоднішній момент. Так само, як і фактично слабка в цьому питанні в управлінні сама влада. От. Ну і другий момент, третій, верніше, момент. Давайте забувати, що все ж таки є робота адвоката, є тиск суспільства. І, в принципі, досить професійно адвокати виконують свої обов'язки. От. І, в принципі, тут багато в чому вони все ж таки вище по професіоналізму за тих людей, які представляють фактично обвинувачення. І тут питання в тому, що все ж таки суд дає оцінку і доказам обох сторін. І давайте забувати про змагальність, яка присутня в судовому процесі. І тут же питання, знаєте, не якогось впливу, скоріше всього, на суд, а все ж таки питання оцінки якраз доводів обох сторін. Тому я думаю, що тут, якщо ми в комплексі все це поглянемо, то на це все, то в принципі, ми говоримо про те, що маємо відповідний результат певно такого пом'якшення. Це пом'якшення, воно насправді вигідно і владі з одного боку, вигідно і фактично суспільству, активістам. Тобто кожен себе відчуває, знаєте, така свого роду як концепція win-win, от, яка дає можливість рухатися далі. Тим більше ми розуміємо, що запобіжний захід може або бути більш жорсткішим часом, або взагалі ще стати м'якшим, або взагалі бути скасованим. По іншому епізоду, про який ми говорили, який стосується вже екс-президента Петра Порошенка, знаємо, що напередодні стало відомо про те, що суд скасував арешт на картини. Тобто тепер твори мистецтва будуть знаходитися не в власне розпорядженні експертів ДБР і слідчих ДБР, та й повернуть екс-президенту. На вашу думку, як це трактувати також? Виконали усі необхідні слідчі дії і повертають? Чи знову можна десь знайти якісь політичні підтексти в цьому рішенні? Ну, бо багато експертів також схиляються до думки, що і ця кримінальна справа проти Порошенка, як і багато інших, ну, от підстави для її порушення є достатньо суперечливими і не такими твердими, як би хотілося би людям, які вважають, що є за що Порошенка переслідувати. Ну, звичайно, я думаю, що тут я погоджуюсь із рештою тих людей, які, як ви кажете, так само вбачають певну політику. Звичайно, є в цьому певна політика. Для того, щоб прибрати певні маніпуляції, спроби маніпулювати, використовувати це у власних політичних інтересах, в тому числі політичні сили, яку представляє Петро Порошенко, а ми розуміємо, зараз ми заходимо в місцеві вибори, то краще все ж таки не заходити в такі